Землетрус вдруге за місяць налякав новозеландців. Поштовхи магнітудою 6,8 знову зафіксували у столиці Велінгтоні. І хоча значних руйнувань не сталося, стихія пошкодила хіба кілька магістральних автошляхів, на деякий час вона залишила мешканців міста без світла. Зачинилася місцева фондова біржа, зупинилися потяги і літаки. Була на 4-му поверсі, брала інтерв'ю в одного експерта. Аж тут почало трусити. Він, бідний, одразу заліз під стіл і сидів там, доки нам не наказали залишити будівлю.